Від талановитих дітей до слухачів. Серія благодійних концертів стартує у Дніпропетровську у приміщенні «Каскад Плази». Мета – зібрати кошти на розвиток здібної молоді Дніпропетровська. Юний піаніст із нашого міста на виручені кошти зможе поїхати до Італії, де представлятиме саме наше місто. Із Артемом Терещенком спілкувалася Юлія Красовська. Артему лише 14, а він уже виконує музичні твори, які вивчають студенти консерваторії. Грати натхненно і без перерви хлопець може годинами. По жанру романтична музика більше всього подобається. І композитор – любимий Шопен. Душа лежить, душа відкликається на нього. Мечтаю з оркестром зіграти 3 частини концерту Шопена, ну хоча б поки що. Артем Терещенко грає з 6 років. З 11 мріє пов'язати з роялем майбутню професію. Педагог юного музиканта по фортепіано каже, за довгі роки навчання було різне. І образи, і сильні емоції. Але перша зустріч лишається незабутньою. Прийшла до нього перший раз. І як він мене зустрів? Цікаво. Я ему тут за рояль играть, ну, правда, не за рояль, а за пианино, а он меня спрашивает: «Ирина Анатольевна, а сколько метров ваша машина?» Я думаю, как же ему так же ответить? Говорю, сейчас позанимаемся и пойдем мерить. Музика в житті Артема має особливу роль. Хлопець іде стопами бабусі, яка грає на фортепіано та очолює одну з музичних шкіл. Але жага мелодій не заважає молодості брати своє. Юнак має безліч хобі, де також досягає успіхів. Люблю вообще любое творчество, любого роду. То есть рисовать люблю, книги читать очень мне нравится. Разные жанры люблю, люблю фантастику, а также вот сейчас читаю Джека Лондона и О. Генри. Хожу на скалолазание, занимаюсь, очень хорошо помогает укреплять руки. Ну, англійський, це, понятно, це у всіх, я думаю. Герой нашого сюжету – не єдина талановита дитина Дніпропетровська. Викладачі запевняють, потенціал світового рівня можна розкрити у багатьох юних виконавцях. Ідея в тому, щоб в нашому місті, або в нашій країні організувався фонд підтримки талантливих дітей, а не тільки фонд в Росії, там, куди ми їхати зараз не хочемо, а ми хочемо, щоб він був в нашій країні. Вот поэтому это такая идея. Артем – это первая ласточка, пусть будет. Здібності Артема вже помітили в Європі. Талановитого дніпропетровця запросили до Мілану. На початку літа там відбудеться престижний міжнародний конкурс молодих піаністів – Piano Talents Competition. Переможець отримає грант на навчання у визнаного майстра. Аби зібрати гроші на закордонну поїздку, музична школа Артема влаштувала серію благодійних концертів у «Каскад Плазі», куди запрошує всіх бажаючих. 25 березня програма триватиме з 6 по 8 годину. Наступні концерти планують провести у квітні і травні. Юлія Красовська, Дмитро Большак, новини 9 каналу.